Я думаю, що сьогодні дивиться наш ефір мільйони людей, і впевнена, що зараз сотні мам, які, з якими я в одній організації вже довгі роки, дуже раді бачити мене тут, звичайну просту людину, звичайну маму. І, до речі, я перепрошую, пане Дмитре, коли, можливо, мені здалося, з якимось цинізмом говорилося про дітей з ДЦП, можливо, мені здалося, я перепрошую. Ви більше, чим вам показали. Можливо, мені здалося, я перепрошую, якщо мені це здалося. Але це абсолютно проблема номер один в нашій Україні, тому що наше суспільство, на жаль, людей, дітей з обмеженими можливостями не вважає за повноправних членів нашого суспільства. І я 15 років тому врятувала свою дитину від смерті, і за 15 років, зробивши йому безліч, це 7 важких операцій, поставила його на ноги. Я горжусь цим, я рада, що в мене сьогодні є змога в прямому ефірі про це сказати. І я впевнена, що сотні мам зараз радіють, що я така, як і вони, стою тут за цією трибуною і маю право на голос. І право про те, що ми повинні відстояти всі, весь соціальний пакет. Я продовжу, я відповідаю, я перепрошую. Просто, на жаль, нам дуже мало часу залишилось для нашої п'ятірки, якось так склалось. І дякую вам за таке ток-шоу, за надання можливості сказати. Вам большое спасибо. У вас дуже яркий лідер, якого дуже трудно перебити. Інга, вибач, що я тебе перебиваю. Ви задаєте питання про найменування населених пунктів, це Конституції передбачено, що Верховна Рада приймає рішення. Людям однаково, хто приймає рішення. Я хочу би, щоб ви почули оцю Інгу Манковецьку, в якої дитина хвора на ДЦП. От вона йде до парламенту для того, щоб не дати владі тратити гроші на переїзди на нові офіси, а тратити гроші на дітей з особливими можливостями, на людей з інвалідністю, яких 2 мільйони в Україні. Вони на офіси тратять по 300 мільйонів, а на допомогу людям, які доглядають за інвалідами, у них немає 100 гривень дати, бо вони розказують, що в них у бюджеті немає грошей. Маковецька не дасть їм забути про людей з інвалідністю. І буде в моїй команді в парламенті захищати цих людей. Інга, спасибо. Спасибо. Олег Валерійович відповів фактично на запитання про прийменування вулиць. Я вважаю, що це не є номінантом якимось зараз в тому, що ми повинні робити і прийменовувати, витрачати кошти на те, щоб прийменовувати вулиці всі, але все-таки це повинна вирішувати Верховна Рада. Але інше в тому, що ми повинні переглянути ті закони, які, одну хвилинку, я закінчу, ви вже дали мені змогу, дайте мені дати відповідь все-таки. Ми повинні думати про те, що на сьогоднішній день ті закони, які діють, начебто існує державна програма для того, щоб підтримувати дітей чи вже дорослих людей з обмеженими можливостями. Насправді вона зроблена так, що вона нікому не потрібна. Це є дуже багато пільг, які нікому не потрібні. Тобто це все треба переглянути. Я думаю, що сьогодні мені б не вистачило, певно, ефіру і до ранку, якщо б мені дали час, для того, щоб я сказала за всі ті проблеми, які пережиті мною і такими, як я, людьми, за оці роки, тому що ми, власне, зіткнулися з усіма колами цього пекла, цієї бюрократії, яку нам приходиться зробити. Тому, будучи в команді Олега Ляшка і прийдучи до парламенту, я буду відстоювати, вигризати зубами всі права, всі соціальні права всіх мам, батьків і всіх людей похилого віку, в тому числі це пенсійний вік. Дякую, спасибі.